Олександр Палій, політолог-історик. Я хотів би насамперед подякувати шановним засновникам цієї ініціативи за те, що вони дуже своєчасно відрезонували на вимоги часу. І констатація, яку я тут почув щойно, вона безумовно має відношення до реальності, пряме, тобто вона є істиною. І особливо в сенсі морального розкладу, який відбувається в суспільстві. І треба сказати, що в цьому моральному розкладі винна насамперед, звичайно, влада, тому що злочинність, вона є заразною, і злочинність, вчинена на найнижчому рівні, вона значно менш заразна, ніж те, що відбувається наверху, тому що ці люди, які є, перебувають наверху, вони кожного дня практично нам дають дуже негативні зразки поведінки, і щоб витримати ці спокуси, щоб люди не почали цього наслідувати, треба якусь певну моральну силу. І ви знаєте, тут можна дивуватися не розкладу нашого суспільства, власне кажучи, а тому, що в суспільстві все ще зберігаються здорові сили, враховуючи ті приклади, які щодня нам надає нинішня влада. Ну, але це констатація, і я хотів би сказати про те, що можна зробити в цій ситуації. На моє переконання, зараз у нас надзвичайно мала кількість є людей, які справді можуть об'єднати наше суспільство, можуть дати йому правильні зразки. Вони є, вони розчинені в суспільстві, але вага і відповідальність тих людей, які є на виду, які вже мають якийсь певний капітал моральний, хай пробачте мене за це слово, воно тут може і недоречне, але так вже почали говорити, які здобули своїм щоденною працею за багато років цей авторитет, мені здається, що відповідальність цих людей є значно більшою. І тому, і ви відчуваєте, власне кажучи, цю відповідальність, тому інакше б вас не було тут. І тут постає питання, що можна зробити в цій ситуації? Я скажу, як людина, яка має відношення до політичних, довго має відношення до цих політичних, швидше, технологій, як людина, яка, може робить іноді хорошу справу, а іноді ліпить з політиків те, чим вони не є, на жаль, я цим теж займаюся. І я хотів би сказати, що зараз на людях, на тих людях, які мають моральну вагу, на них є велика відповідальність. І що вони можуть зробити, крім сказати свого слова? На моє глибоке переконання, ось зараз сидить тут лінійка людей, якби ця лінійка людей просто зайшла в якусь політичну силу, чи в ту опозицію, яка зараз формується, об'єднану, чи в якусь нову абсолютно політичну силу, яка б вас взяла, ви б просто зробили колосальний результат для країни. Це я, як політтехнолог, як людина, яка дотична до цих речей, я абсолютно бачу, що в нас зараз 40%, 60% суспільства бродить по, так би мовити, по різних політиках і сподівається, на кого покласти цю відповідальність і на кого покласти, власне кажучи, свої надії, тому що кожна людина внизу, вона не може зробити ці зміни так швидко, як їх можуть зробити люди, які наведу. І на моє переконання, усуватися від цього і говорити, що ми будемо стояти поза цим, ми не хочемо забруднитися в цю політику, це було б не зовсім правильно з вашого боку. Просто в силу того, що приходить такий момент, коли треба зробити свій власний вибір. Цей вибір роблять люди десь там внизу, їм дуже важко багатьом, хтось не робить, хтось є пасивним, але на те ж і сілі землі, власне кажучи, щоб вона робила цей вибір. І тому я впевнений, що якщо от з цих людей, я не буду казати про цифри, якщо просто от 7 людей, які тут є, вони прийдуть кудись, це буде колосальний результат, це просто порве весь політичний простір. Це дякую за увагу.